Ніяких об'єктивних підстав для того, щоб зірвати опалювальний сезон, у вас не було. І про це свідчать розрахунки населення, бюджетної сфери, інших споживачів, більше ніж на 100%. Затвердження тарифу Шепетівською міською радою комісія приходить з спільного висновку, що причиною зриву опалювального сезону є неналежне, безвідповідальне невиконання взятих зобов'язань консиціонером, а саме товариством Шепетівка Енергоінвест.